Це тільки її придбати. Придбати це питання не грошима, хоча це великі податки. Там від півмільярда доларів на система ПДО. Ці гроші знайти ми можемо. Питання в тому, що у нас з вами є просто, якщо бути глибоко в процесі, то у нас з вами є країни-виробники. І, на жаль, воно так, як є. Сполучені Штати Америки, Ізраїль. Є компанія з араком, німці, французи, італійці. Це середня дальність, вона пускає дуже непогано. Партнери хочуть допомогти, вони ж своє не можуть надати. Це виробництво, тому чекаємо.